Вітаю вас! Настав час підбити підсумки тижня. 6 грудня українці відзначили День Збройних Сил. Це свято усіх бійців, які захищають державу на передовій, боронять її цілісність та кордони. А ще це день, коли можна подякувати героям за їхню мужність. Серед тих, хто виконує бойові завдання на сході України, завжди були сумчани. Нині там перебувають дивізіони 58-ї мотопіхотної та 27-ї артбригади. Я дякую кожному військовослужбовцю, який на даний час захищав і захищає нашу країну. Сумська область визначена однією з кращих областей серед командування АК «Північ» по підтримці Збройних сил України, які входять в дислокацію АК «Північ». Тому ми, це наш обов'язок підтримувати, щоб наші бійці матеріально могли бачити ці покращення. З обласного бюджету для підтримки Збройних сил було виділено понад 6,5 мільйонів гривень. Для військових, які щодня навіть у власне свято несуть службу, щирі побажання від городян. Побажаю всім воїнам, які там воюють на фронті, здоров'я, успіхів. От, ну і так держатися. Хто служить, дай Бог їм здоров'я, міра, спокійствия і храни їх Господь на фронті і в путі, і дорогі. Сьогодні сумчани вшановують пам'ять військових, які загинули під час бойових дій. Хлопці, мешканці нашого міста пішли захищати з перших днів початку АТО, захищати Слов'янськ, Краматорськ. Також вогнем підтримували захисників Донецького аеропорту і до останніх днів тримали оборону Дебальцева. Не можна передати словами біль втрати родичів загиблих учасників АТО. Суми втратили 50 городян – учасників бойових дій на Сході. Героїв згадують у залі філармонії. Для кожного бійця і кожного сумчанина вони – приклад мужності і відданості державі. Серед присутніх під час урочистостей чимало військових жінок. Анастасія має звання лейтенанта. Говорить, її перша поїздка на Донеччину була у 2017-му. Якщо вам кажуть, не страшно, не вірте. Приїхавши вперше, пройшовши один блокпост, потім інший, скажімо так, мурашки по тілу були. Туди не ходи, там не йди, тут розтяжки, там міни. І, скажімо так, було не дуже приємно, але я розуміла, що я все ж офіцер, я повинна. І, ну, якщо я вибрала цю професію, я повинна йти до кінця. З нагоди свята солдатів та офіцерів відзначають грамотами та подяками голови обласної адміністрації. Я хочу побажати всім нам миру. Я хочу побажати, щоб наша країна була незалежна, багата. І щоб ви всі поверталися додому, вас чекали в сім'ї, здоров'я всім нам і миру в нашій країні. Слава нашим воїнам, слава нашій Україні. Ми люди військові, ми йшли захищати Україну, ми її захищаємо далі. Дійсно свято. Слава Богу, що 23 февраля у нас обрали, я вам скажу, це наше свято, наше Збройне Сил, 6 грудня. Ми дуже пишаємось, що нас не забувають, не держава, не волонтери. Відзначають і волонтерів, які святкують свій день напередодні. Саме вони підтримують бійців, допомагають їм під час реабілітації. Дуже важливо, коли твою роботу хоча б просто замічають і кажуть «спасибо». Нам більше нічого, власне говоря, не потрібно, просто щоб нас бачили і говорили, що «да, спасибо вам за те, що ви робите». Орден «Народний герой України» за допомогою пошуку тіл загиблих захисників України отримав Юрій Полоус, командир 117-ї бригади тероборони міста. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, Євген Сердюк, АТВ. Замість строєвого плацу – танцювальний паркет. Перший місяць зими у кадетському корпусі ознаменувався балом, присвяченим Дню Збройних Сил України. На ювілейному заході закружляли у вальсі понад 500 учасників. Граційні леді у вишуканих сукнях і сучасні лицарі у святковій формі.
У білій залі навчального закладу зі столітньою історією та віковими традиціями казкова атмосфера. Анастасія та Богдан разом на паркеті не випадково. Мене запросив мій дуже гарний друг. Ми почали готуватися в понеділок. І підготовка була 2 дні. Ми ввечері довгі репетиції, але вони вже, можу сказати, досить досвідчені, і для них це не завдавало ніякого клопоту. Це підготовка. Второй раз уже участвую, сложности были. Наверное, повторять движение. Передвижение, да, потому что некоторые движения забыли и начинали снова заново вспоминать. Танцювальні пари у ліцеї формувалися заздалегідь. Тренировки шли порядка месяца. Девочек никак не подбирали, мы просто приглашали, мы рассылали письма по школам города, пришли желающие девчонки, и уже здесь на месте они уже друг друга выбрали, стали в пары, то есть они друг друга выбирали сами. Количество участников порядка 500 человек, это приглашенные и танцевальные коллективы города, и девочки, которые именно вот наших кадет, как бы девчонки, они своих приглашали. Танцевальная программа разнообразная абсолютно, от вальсов, заканчивая танго, свингом, потому что 21 век. Танцевальні ритми міняються. Для більшості кадетів бал – це привід закружляти свою чарівну обраницю в танці. Увечір після уроків дівчина приїжджала до нас у кадетський корпус. У нас був хореограф професіональний, готував нас до балу. Так. Ні. Складнощі були у тому, щоб зістикуватися з партнеркою, щоб був удобний час для одного та й для іншого. Все можливо, не виходило в час репетиції? Ні, все виходило. Чудово. А які танці ви сьогодні? Вальс, полонез, полька. Дівчата переконані, майбутні офіцери зобов'язані вміти танцювати. Дуже круто, дуже приємно, коли тебе запрошує хлопець на бал. Бо таке буває не кожен день. Да. Ні, я вдруге приходжу на бал. Складнощів не було. У нас якраз уроки закінчувалися, і я встигала сюди. Ну, тобто складнощів не було. Взагалі цей час підготуватися. Так, так. Що сьогодні правда така казати? Вищий клас. Яскраве дійство розпочинають феєричним виходом барабанщиків. Я дуже хочу, щоб після сьогоднішнього дійства кожен з вас вийшов з цієї чудової бальної зали, по-перше, з великою надією на те, що ми переможемо, по-друге, здобув таку наснагу, щоб хватило на цілий рік. Запрошую всіх на бал. Ми раді, щиро раді вас бачити. Святковий бал за всіма традиціями дебютанти відкривають урочистим полонезом. Матерів переповнює гордість за мужніх та галантних синів. Це така відповідальна місія, особливо для мами, яка ніколи раніше не танцювала вальси. Тому для мене деякі складнощі були. Ну, якщо маєш бажання, то можна зі всім впоратися. З мамою учився буде танцювати, ну, як рідна душа. Складності не було, тому що я вже танцював бальні танці і просто захотілося. Раніше танцювали. І ось довгоочікувана мить, найвідповідальніший танець – вальс. Струнка постава і злагоджені рухи не тільки на плацу, а й на паркеті. Право першого вальсу отримали і почесні гості. I have been brought up.
Кадетський бал – це відродження традиції, яка бере свій початок понад 100 років тому. З моменту отримання статусу державного ліцею у кадетському корпусі культурне дійство проходить вдесяте. Дітки, вам пощасливилось тут вчитися. Пощасливилось вчитися по той причині, що ці стіни, крім образування, вони дають вам от то необхідне чувство стержня, стержня мужчини, настоящего, преданного своей стране, преданным своим женщинам. И вот тот лозунг, который висит на ваших стенах и на вашем знамени о том, что жизнь Отечеству, сердце женщине, а честь никому, является основополагающим направлением вашей жизни. Таке воно майбутнє покоління офіцерів. Окрім військової справи, вчаться бути джентльменами. Я не маю в душі сумніву з того, що заклад, в якому ви навчаєтесь, наш кадетський корпус, наш ліцей, він не лише навчає вас, а він виховує вас справжніх чоловіків, опору слабкій статі, справжніх захисників нашої вітчизни. І що важливо, виховує на великих культурних традиціях. Кадетський корпус Олександр Лисенко називає візитівкою міста, а ліцеїстів – майбутнім України. Ми горді, що ви у нас є. Мені сьогодні дуже приємно і дуже почесно казати ці слова саме в цьому приміщенні. Ви знаєте, про що мріяли ті люди, які заснували кадетський корпус, ті люди, які заснували, це будували це приміщення, проєктували і мріяли. Вони мріяли про те, що саме тут будуть навчатися захисники своєї землі, захисники України, території, міста, країни нашої. Ми не можемо, друзі, сьогодні не пишатися цими традиціями, які ви зберегли і які ви примножили. Вечір сповнений ритмами, пари обмінюються партнерами в танці, демонструють окремі па вальсу. Для всіх учасників балу танцмейстери влаштували імпровізовані майстер-класи. Наступного разу кадети закружляють в танці навесні на святі краси та жіночності. Марина Карпенко, Олександр Яловець, АТВ. Бути відповідальними і чесними побажав сумський міський голова тим, хто працює в районних, міських, селищних радах і дбає про інтереси громад. День місцевого самоврядування відзначається в Україні 7 грудня. Напередодні свята кращих працівників місцевих рад нагородили у залі обласної філармонії. Благоустрій населених пунктів, встановлення місцевих податків і зборів, управління комунальною власністю і землею, що належить громаді, формування бюджету. Сьогодні повноваження органів місцевого самоврядування стають ширшими. Ті децентралізаційні процеси, які відбулися, вони додали додаткового ресурсу, в тому числі і фінансово місцевому самоврядуванню, збільшили можливості. Ну, власне, кожен містянин може бачити, що ті разючі зміни, які відбуваються протягом останніх декількох років. В органах місцевого самоврядування Надія Мозгова працює лише 3 роки, але цього часу вистачило, аби по-справжньому закохатися в роботу – збереження об'єктів культурної спадщини. В першу чергу я б порадила подивитися на пам'ятку монументального мистецтва. Це на кладовищі у нас на центральному Круазі, Янгол і Голгофа. Це пам'ятка національного значення, вона занесена до реєстру. Вся ця робота дуже таки цікава, захоплююча. Питаннями освіти, культури і спорту в місті опікується Віра Мотричко, майстер спорту з дзюдо. Спортивний гард, зізнається, потрібен і в органах місцевого самоврядування. Витривалість, як кажуть, психологічна теж, такі якості треба, ну, цілеспрямованість. Я думаю, всі ці якості для державного службовця в мене є. Мені моя робота дуже подобається, перш за все, потрібно бути людям, громаді. І перш за все, я хочу зробити для розбудови міста, створити гарний, як кажуть, настрій для людей. Бути чесними, відповідальними професіоналами своєї справи – такі побажання лунають від сумського міського голови.
Суспільство розвивається вперед, і я думаю, що всі новітні технології повинні відчуватися людьми. Якщо ми кажемо сьогодні, що нові проекти повинні бути в енергозбереженні, значить люди повинні це відчувати, а не чути тільки балачки. І я буду наполягати працювати ще краще, ніж ми працювали ці роки. У нас кожен день повинен бути днем місцевого самоврядування, тому що це влада людей. З нагоди свята тих, хто працює, аби місто ставало кращим, нагороджують грамотами і подяками. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Повідомлення про замінування двох навчальних закладів надійшло до сумської поліції цього тижня. Правоохоронці евакуювали педагогів та учнів і перевірили приміщення. Однак вибухівки не знайшли. Такі ситуації трапляються все частіше. О 10:30 відбудеться вибух у 23-й школі. Таку інформацію через телеграм-канал «Безпечне місто» від невідомих отримала поліція. Відповідно до дій в надзвичайних ситуаціях відбулася евакуація особового складу навчального закладу. А це майже 1000 людей, які покинули заклад за 7 хвилин. В травні 2019 року надходило до мене таке повідомлення про можливість замінування. Тому такі дії вже є. Не хотілося б, звичайно, щоб із частотою таких фактів у дітей притуплялась пильність. Діти говорять, інформацію про замінування сприйняли всерйоз і намагались якнайшвидше вибігти на двір. Сказали, евакуація. Нас вивели. Ми швидко взяли потрібні речі – телефон, журнал, гроші. Поліція та рятувальники прибули на місце за кілька хвилин. На місце події залучалося 13 спецтехніки, а також 11 чоловік особового складу, які забезпечували пожежну безпеку на місці ймовірного замінування. Чи є вибухівка всередині школи, встановлювали півтори години. У мене, якщо чесно, нос замерз, щоки красні. Школярі припускають, чергове замінування – невдалий жарт. Я думаю, не справжній, тому що вже дим би пішов і вже б горіло видно було б. Об 11-й діти повернулись на уроки. Вибухівки у школі не знайшли. Так само, як і в Сумському центрі ПТО. Правоохоронці отримали повідомлення про замінування і цього навчального закладу. В діях цієї особи вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності шляхом вибуху, підпалу або іншим небезпечним способом, в результаті чого можуть загинути люди. Зловмиснику у разі затримання загрожує до 6 років за ґратами. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. До новорічних свят у Краснопільській школі завершать другий етап реконструкції – внутрішні роботи. Ремонт у навчальному закладі триває майже півроку за кошти ДФРР та місцевого бюджету. На нього спрямували 27 мільйонів гривень. В рамках реалізації державної стратегії зі створення нового освітнього простору і на замовлення обласного управління капітального будівництва Краснопільську школу ремонтували у кілька етапів. Наприкінці 2018 року навчальний заклад змінив зовнішній вигляд. Утеплення фасаду, ремонт даху, заміну вікон, встановлення пандусів здійснили за кошти ДФРР та місцевого бюджету. Вартість робіт – 13 мільйонів 750 тисяч гривень. А вже в липні 2019-го почали змінювати школу зсередини. Тому що в школі тримав навчальний процес, випускні екзамени, потім табір праці відпочинку. Треба було його перенести. Тому в стислих умовах виконувалися ці роботи. Але дирекція школи, батьківський колектив і ОТГ пішли на зустріч, знайшли учбові заклади, куди було переведено дітей. За майже півроку школу не впізнати. У закладі замінили інженерні мережі, перебудували класи, відремонтували їдальню, дитячі вбиральні, закупили меблі та обладнання. Роботи виконуються на умовах співфінансування. 24 мільйони гривень – кошти ДФРР та ще 3 мільйони 300 тисяч – з місцевого бюджету. На сьогоднішній день, ви бачите, виконано опорядження класів, опорядження коридорів, ведуться роботи по ремонту спортивної зали, також актової зали. Замінено обладнання харчоблоку, замінено
меблі. На наступний рік у нас залишиться актова зала, яку потрібно довести, там серйозні матеріали, серйозні і обладнання і конструкції, і ми залишили на наступний рік перехідним. Тому що роботи виконувались в стислий термін. Просторі відремонтовані класи, оснащені сучасними меблями, інтерактивними дошками, комп'ютерами. Новий освітній простір відповідає всім стандартам початкової школи. Мені тут подобається наш вчитель. Наша школа. В класі інтерактивна дошка. Таким змінам не натішаться і педагоги. Говорять, за 35 років існування школа не ремонтувалася. З 12 листопада ми перейшли в це нове, відремонтоване, красиве приміщення. До цього часу навчалися ми в різних місцях, в 5 місцях, і в Домі творчості, і в ПТУ нашому, і в Палаці культури. Ну, а на сьогоднішній день ви могли бачити наше красиве приміщення. За 35 років практично нічого не робилося, і лише в останні 2-3 роки ми отримали інтерактивні дошки, нові комп'ютери, і приміщення наше таке стало сучасне, можна сказати, європейське. Будівля пристосована для дітей з особливими потребами і розрахована на 665 учнів. Це 28 класів. Нині ремонтні роботи тривають в кабінетах біології, фізики та хімії. Обладнанням кабінету задоволений. В принципі, всі мої побажання були враховані. Вода підведена до кожної парти. Ну, реактивами ми забезпечені навіть надлишку років на 10, я думаю, нам вистачить. Сучасне обладнання, документ камери, світлові мікроскопи, дошка інтерактивна. Ну, тобто усе для молодого вчителя. Подбали і про безпеку дітей. У коридорах та класах облаштована протипожежна сигналізація та система оповіщення. Це ось останнє, що з'явилося в нас буквально в цьому році. Так, ну, я сподіваюся, що ми не будемо перевіряти його, так, і не дійде справа до того, щоб ми користувалися оповіщувачем. Школа на заздрість всім. Так про свою альма-матер говорять учні. Мені дуже подобається в цій школі. Нове обладнання стало зручніше працювати. Ну, що сказати, у моїх друзів з других там країн навіть є, у них немає ще такого обладнання, у нас же є. Я пишаюся нашою школою. У мене є подруга з МОЗу, і в них у школі такого ще немає. І я пишаюся, що в мене така красива школа. Мені дуже подобається, що школу зробили краще, що вона стала красивішою, як тут світло і простора. Окрема увага – створення в школі сучасної спортивної зали. Нині тут фарбують стелю. Ремонтні роботи на стадії завершення. Була замінена система, вентиляційна система, приточно-витяжна. Сюди заходить підігрітий воздух і йде витяжка воздуха, по нормам повинен бути оборот воздуха трьохкратний. От воно, ця система вентиляції повинна забезпечити це. Буде замінена система освітлення повністю з захистом, влаштована нова підлога, повністю замінена, і буде спортивне покриття спортивного линолеуму. Третій етап ремонту школи, благоустрій територій та створення спортивного містечка заплановане на 2020 рік. Нині розробляється проєктно-кошторисна документація. Щоб всі ті вимоги і умови, які необхідні для того, щоб наші діти отримували повноцінні якісні знання і був сучасний освітній простір, ми для цього маємо виконати. Завершити внутрішні ремонтні роботи в управлінні капітального будівництва обіцяють до кінця грудня. Марина Карпенко, Олександр Яловець, АТВ. Допомога по господарству, прання, доставка ліків, продуктів та прокат засобів реабілітації. Усі ці послуги для жителів Сумського району надає територіальний центр соціального обслуговування. Ти знаєш її? Знаю. 26-річний Саша усміхається, бо побачив Людмилу, соціальну робітницю, яка тричі на тиждень приходить до родини Нугманових допомагати по господарству. Пригодуть, готовлять,
Їду нам. Ми ж самі не можемо нічого. Тато Сашка вже 10 років незрячий. У хлопця дитячий церебральний параліч. Хворіє і мама. У мене було боляче остеопороз. Мені не можна руки навіть вгору піднімати вище голови. Ну, я так живу, все ж треба все одно ж робити, жити, поки живеш. Щоразу Людмила проводить у родині не менше 4 годин. Роботи багато – приготувати, прибрати у домі, розчистити двір від снігу. У мене на обслуговуванні 8 людей. Серед них є особи з інвалідністю. Це Багацький Віталій Леонтійович, Нурманов Михайло Зайнумович і, звичайно ж, Нурманов Олександр Михайлович. Звичайно, цим людям вже ж потрібна допомога. Стараємося, допомагаємо, як можемо, спілкуємося. Соціальні послуги родина Нугманових з Новосуханівки отримує вже 4 роки. Соціальний робітник, який відвідує тричі в тиждень, по понеділкам, середам і п'ятницям, тому що в сім'ї є дві особи з інвалідністю, тому відповідно до графіку вона надає послуги тричі на тиждень. Доставляє продукти харчування, медикаменти, оплачує комунальні послуги, допомога по господарству також входить до переліку послуг, який ми визначаємо індивідуальним планом, тому що відповідно до державних стандартів. Послугу догляду від територіального центру соціального обслуговування отримують майже 600 мешканців Сумського району. Серед них Тетяна Анісімова та її мати. Через вади опорно-рухового апарату жительки Косівщини не можуть обійтися без допомоги соціальних служб. Вона нам прибирає, допомагає мамі покупатися, ліки нам привозить або продукти, які привозить. Віктор Іванович із Степанівки має хворобу Паркінсона. Тремтливий параліч сковує тіло колишнього військового вже 7 років. Якби не соціальний працівник, я не знаю, як би я жив. Це раз. По-друге, людина, таку ще людину треба пошукати. Піклується про одинокого чоловіка його односельчанка Наталія Тихонівна. Вдома жінка опікується 4 внуками, на роботі ще 8 підопічних. Ты кому-то нужен, можешь ты помочь, оказать помощь людям, и они в тебе нуждаются. Допомога і підтримка людей похилого віку та осіб з інвалідністю – основне завдання територіального центру надання соціальних послуг. Установа діє у Сумському районі з 2000 року. З початку створення і до сьогодні установу очолює заслужений працівник соціальної сфери Володимир Подольський. В структурі нашого центру 2 відділення – відділення соціальної допомоги вдома і відділення по наданню комплексу соціальних послуг. Майже 1500 мешканців району отримали послуги установи у 2019 році. На базі центру діє прокат засобів для реабілітації. Соціальні робітники, машиніст прання, перукар регулярно виїжджають у найвіддаленіші населені пункти району, аби надавати адресну допомогу. У нас розширений перелік послуг. Ми надаємо і послуги з прання білизни, послуги перукарські, послуги робітника з комплексного обслуговування. У нас запроваджується і соціально-педагогічна послуга університету третього віку. Для інвалідів та пенсіонерів діє 3 факультети університету третього віку – мистецький, основи медицини і здорового способу життя, правовий факультет. Просвітницький захід проводять і до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Ми раді завжди надати відповіді на всі ті питання, які людей цікавлять. Фахівці управління соціального захисту, охорони здоров'я, пенсійного фонду розповідають про отримання безкоштовних ліків, нарахування субсидій, можливість проходження реабілітації. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. Чи зміняться умови нарахування субсидій під час опалювального сезону? Як проходить монетизація пільг на житлово-комунальні послуги? Чи можна скористатися і пільгою, і субсидією одночасно? Про ці та інші питання державної допомоги із сумчанами спілкувалися фахівці Департаменту соціального захисту населення Сумської міської ради. Наприкінці жовтня розпочався опалювальний період. Суми у платіжках суттєво зросли, тому і отримати субсидію стало набагато більше містян. Призначення житлової субсидії почалось 16 жовтня. Тобто нарахування проводиться за період з 16 жовтня до кінця опалювального періоду.
В жовтні місяці нами було проведено опрацювання 27 530 справ отримувачів житлової субсидії. По цим справам ми проводили автоматичний розрахунок житлової субсидії без звернення мешканців. Звертались до департаменту, подавали заяви декларації ті сім'ї, де відбувались зміни в складі сім'ї, орендарів, внутрішньопереміщені особи. Ще понад 1500 звернень про нарахування субсидій надійшло до Департаменту соціального захисту у листопаді. Поки їх не реєструють, адже в податковій службі відсутні відомості про доходи за третій квартал 2019 року. Втім, заяви обіцяють розглянути найближчим часом. Оформити субсидію, говорять у департаменті, ще не пізно. Бажаючи отримувати допомогу з листопада 2019-го, можуть подавати заяви і в грудні, і в січні. Головне – вписувати до декларації правдиві відомості. Дуже уважно визначити склад зареєстрованих членів домогосподарства, а також членів родин, чоловіків, дружин, дітей, які зареєстровані за іншими адресами. Указувати коректно всі персональні дані, починаючи від паспортних даних, кодів, ідентифікаційних номерів і також мобільні телефони. Не варто приховувати наявність транспортного засобу або покупки дорожче за 50 тисяч гривень. Фахівці департаменту перевіряють всю інформацію. Сумчани, які можуть претендувати на отримання і субсидій, і пільг на оплату комунальних послуг, мають обрати одну форму надання державної допомоги. Пільги із жовтня 2019 року також монетизують. В листопаді місяці департаментом було нараховано пільги сім'ям, які користуються пільгами, на листопад 2019 року. І в результаті у нас 12 239 сімей отримують пільги, і якої нараховано на 12,7 мільйона гривень. Більшість сумських родин отримують пільги у безготівковій формі. Пільгу нараховує Департамент соцзахисту, який передає документи до Мінсоцполітики. Міністерство направляє інформацію до Ощадбанку, а банківська установа автоматично створює обліковий запис пільговика, на який нараховуються кошти. Основне для пільговика – це особистий кабінет пільговика. Користуючись цим особистим кабінетом, пільговик кожен має право і має інформацію стосовно послуг, на житлово-комунальних послуг і розміру оплати. Вхід до особистого кабінету через сайт Ощадбанку. Там міститься інформація про суму коштів, яку за кожну комунальну послугу заплатить держава. СМС-повідомлення надає інформацію про пільгу, тобто загальний розмір пільги для сім'ї. І далі йде по послугам, тобто пишеться інформація про те, що пільга не покрила. І указуються, які послуги, наприклад, водопостачання, електропостачання, газопостачання. І указується сума, яку не покрила пільга. Тобто це сума, яка підлягає для оплати уже пільговиком. Кошти за комунальні послуги з рахунку пільговика списуються в певному порядку. Спочатку за тепло, потім за гарячу, холодну воду та водовідведення. Далі електроенергія, газ, сміття і управління будинком. Тому, якщо існує заборгованість за певні комунальні платежі, сума може списатися за них повністю, а на оплату інших грошей не стане. Кожна сім'я, яка користується пільгами, повинна чітко знати про заборгованість, яка в них виникла, причини, які є для цього, і визначати для себе, чи то вони проводять роботу з підприємствами стосовно погашення цієї заборгованості, але вони повинні знати, що в обліковий запис підприємства надають повну цю суму з заборгованістю, і коли, наприклад, ця заборгованість велика, то проплата пройде за одну послугу, а за інші послуги проплати немає. Послідовність, за якою відбувається списання коштів з рахунку пільговика, можна змінити, подавши заяву до департаменту. Фахівці установи попереджають, електронна система тільки почала працювати, тому СМС-повідомлення від Ощадбанку можуть надходити із запізненням. Пеня за несвоєчасну сплату в такому разі не нараховується. Тетяна Мастіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. Придбай ялинку у горщику, зроби своє оточення кращим. Сумське обласне управління лісового та мисливського господарства пропонує жителям Сумщини долучитися до цікавої новорічної акції. За бажання її учасники вже після новорічних свят зможуть подарувати запашну хвойну красуню школі, дитячому садочку або храму, тим самим подовжити життя деревцю. Придбати ялинку у горщику, а також традиційні новорічні дерева можна у кожному із 12 підприємств обласного управління лісового та мисливського господарства.
Запах нового року. У більшості він асоціюється із мандаринами та обов'язково живою ялинкою, яка протягом кількох сторіч є невід'ємним атрибутом новорічно-різдвяних свят. Це дерево є справжнім символом могутності і вічності самого життя. Воно виділяє величезну кількість фітонцидів, які гарно очищають повітря, особливо допомагаючи людям із захворюваннями серцево-судинної системи. На таку терапію, додають лісники, здатне лише живе дерево. Штучне почасти виготовляють з використанням неякісного клею, що може викликати алергію. Підприємства Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства пропонують покупцям великий асортимент живого хвойного товару. Плануємо в цьому році, як і минулому, трошки більше продати населенню 45 тисяч штук ялинок і сосен. Новорічні деревця вирощують на спеціальних плантаціях, причому жодної шкоди природі така вирубка не завдає. 23 гектари, у минулому 32 гектари. На сьогоднішній день у нас 255 гектарів плантації. Порядка до 70 тисяч штук у нас є на плантаціях ялинок. У точках продажу в кожному лісгоспі, крім того, у лісництвах усіх у нас їх 62 по області, в кожному районі є. Є магазини у нас, лісовички, це в Глухові, Тростянці і в Роменському лісгоспі перед Недергалем. Там також будуть продаватися ялинки. Легальність походження кожного дерева легко перевірити за наявністю на ньому спеціального коду. Лісничий Великобобрицького лісництва проводить для нашої знімальної групи невеличку екскурсію однієї з плантацій. Цей новорічний врожай лісівники називають найбільш скороспілим. Адже зазвичай дерево вирощують 80 і більше років. Саме тому створення плантацій новорічних дерев ще й економічно доцільне. Скільки найменший? По мотовкам рахуйте. 1, 2, 3, 4 роки. І один рік додається. Так, то дуже просто все. Це річний приріст від мотовки до мотовки. Коли ми їх приріжуємо, ті, що залишаються, ростуть більш гарними і красивими. Ялинкова кампанія набирає обертів. Жителі Сумщини традиційно матимуть великий вибір хвойного товару. Їх можна буде придбати, починаючи з 15 грудня, біля департаменту агропромислового комплексу. Новорічний ярмарок буде проведений також тут, на Майдані Незалежності, 28 грудня. А цікава родзинка є в тому, що придбай живу ялинку, і в Європі давно такі акції вже є актуальними. Ми починаємо в цьому році. Знову ж таки, крім пізнавального і такого виховного моменту, це цікаво. Після новорічних свят їх можна буде висадити. Сьогодні дитячі садки, школи, релігійні установи готові забрати ці ялинки, висадити. Європейські тенденції давно наслідують лісівники Сумщини. Вже близько 10 років вони реалізують ялинки у горщиках. Піонерами у цій справі є Великобобрицьке лісництво Краснопільського лісгоспу. Тут же існує алея іменних ялинок, які люди віддали для висадження після новорічних свят. І це, розповідають лісівники, вже стало справжньою традицією. Тягнуться зараз на 300 метрів вздовж дороги. Більше 1500. Придбати ялинку у горщику можна за індивідуальним замовленням у кожному з 12 підприємств Сумського обласного управління лісового господарства. Ціна їх від 100 гривень, в залежності від величини, є і голубі ялини навіть. Це займається і Роменський лісгосп, Краснопільський лісгосп, Великобобрицьке лісництво і Тростянецький лісгосп. Аби ялинка у горщику приносила радість, і після новорічних свят потрібен дбайливий догляд. По-перше, не купуйте ялинку, висота якої перевищує 1,5 метра. Як показує практика, вони значно гірше приживлюються. Не повинно бути опалювальних приладів у близькості 2 метри до вашого дерева. Раз на 2 тижні оприскуйте її з поліволізатора і поливайте водою кімнатної температури. Потім навесні, коли відтане ґрунт, коли будете садити таке дерево, кажіть дітлахам, що дерева – це вірші, які пише земля до неба. Лісники Сумщини подбали, аби запашні ялинки та сосни прикрасили домівки всіх жителів області. Ціни залишать на рівні минулорічних. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. На все добре.